А зараз про те, що дивитись приємно і, мабуть, мало хто в Славутичі це бачив. Указом президента України за вірність українському народові, вагомий особистий внесок у подолання наслідків Чорнобильської катастрофи, мужність і самовідданість виявлені у забезпеченні життєдіяльності об'єктів Чорнобильської АЕС в умовах окупації під час збройної агресії Російської Федерації проти України, сумлінне виконання професійного обов'язку та у зв'язку з 36-ми роковинами Чорнобильської катастрофи нагороджено працівників державного спеціалізованого підприємства Чорнобильська АЕС орденом за мужність 3-го ступеня Гейка Валентина Олександровича, начальника зміни. Лазебну Людмилу Володимирівну, дезактиваторника адміністративно-господарського цеху. Михайленко Людмилу Васильівну, фельдшера пункту охорони здоров'я адміністративно-побутового комплексу. Бережу здоров'я нації, бережу здоров'я робітників Чорнобильської атомної електростанції. Слава Україні! Мойсеєнко Тетяну Іванівну, кухаря відділу організації харчування. Семенова Валерія Сергійовича, провідного інженера служби фізичного захисту. Пару слов хотел сказать. Слава Украине, слава Збройным силам Украины и слава ликвидаторам Чернобыльской атомной электростанции, принимающим участие в ликвидации. Старовойта Володимира Михайловича, водія транспортного цеху. Тереховця Сергія Івановича, директора підприємства «Ресурс Екосплав». Шоботаря Анатолія Миколаєвича, опалювача комунального підприємства «Зеленбуд» Чернігівської міської ради. Шелестія Олексія Володимировича, начальника зміни. Слава Україні! Президент України Володимир Зеленський. Всього в указі 37 працівників. Вітаємо!